Вітаю! На огляді зарядної станції Summary SMR600 потужністю 600 Вт та батареєю 577 Вт-годин, яку мені люб'язно надали партнери із інтернет-магазину SolarWers. Поїхали! У комплекті поставки знаходиться, власне, сама зарядна станція, кабель для підключення сонячної панелі, для зарядки від автоприкурювача та для зарядки від розетки. Щоправда, вилка незвичайна, тому потребуватиме додаткового перехідника. Хоча можна взяти і трьохжильний кабель від комп'ютера, він також підійде. Ще в комплекті є інструкція. Сама по собі станція дійсно портативна та важить 6 кг. Дизайн пристрою продуманий та приємний. Ручка для переноски зроблена з пластику та покрита гумовим покриттям. На дні ж знаходяться гумові елементи для кращої стійкості станції. З лівого боку розташований ліхтарик з трьома режимами роботи та вентиляційна решітка. З іншого боку також знаходиться решітка разом з вентилятором. До речі, всередині є ще один вентилятор, який буде додатково охолоджувати елементи при максимальному навантаженні. Станція має літій-іонну батарею об'ємом 577 Вт-годин. По факту всередині знаходиться збірка з акумуляторів формату 18650. У цієї моделі акумуляторів кількість циклів зарядки-розрядки дорівнює 1000, після чого об'єм знижується до 80%. Це доволі непогано. На що вистачить такого об'єму, побачимо далі в тестах. Перейдемо до оглядів роз'ємів та елементів управління. Зліва під кнопками увімкнення станції та ліхтар знаходиться блок постійної напруги 12 вольт, який складається з автомобільного прикурювача та двох портів DC 5,5 на 2,1 мм, за допомогою якого можна заживити 12-вольтний роутер, що дуже актуально під час вимкнень світла. Цей блок, як і інші, потрібно вмикати окремою кнопкою. Разом з цим блоком також вмикається і швидка зарядка потужністю 15 Вт, що розміщена на верхній стороні станції. Посередині знаходиться інформативний LCD-дисплей. Він показує залишок заряду у відсотках, вхідну і вихідну потужність та увімкнені функції. На жаль, дисплей не показує час до повної зарядки чи розрядки станції. Прямо під ним знаходиться USB-блок, що складається з одного виходу Type-C та двох звичайних USB-A. Усі ці роз'єми підтримують швидку зарядку. USB-A до 18 Вт, а Type-C до 65 Вт з протоколом Power Delivery. Тобто за допомогою станції можна заряджати будь-який сучасний ноутбук. Справа знаходиться кнопка увімкнення інвертера з чистою синусоїдою та вихід на розетку 220 Вольт. Станція підтримує функцію наскрізної зарядки. Тобто, коли вона підключена до розетки, вона просто пропускає струм з мережі на вихід 220 Вольт. А при відключенні автоматично вмикає живлення від акумулятора, тобто працює як безперебійник. Максимальна потужність станції складає 600 Вт, хоча вона й здатна витримати короткочасні піки до 1200 Вт впродовж 5 секунд. Після чого спрацьовує захист по перевантаженню і станція вимикається. Перейдемо до перевірки часу роботи станції. Звісно, цей показник залежить від навантаження, тому проведемо два тести. Під час першого тесту я вирішив підключити рушник-осушку потужністю 110 Вт. Перш за все, при увімкненні інвертера бачимо споживання біля 18 Вт, тобто це так званий холостий хід інвертера. Після увімкнення сушарки витрати енергії становлять 124 Вт, а сама сушарка споживає біля 108 Вт. Станції вистачило на трішки більше, ніж 4 години роботи. При цьому сушарка спожила 435 Вт-годин електроенергії, що дає ККД у 75%. Далі перевіримо мою звичайну робочу збірку. Комп'ютер, монітор та лампу, які сумарно споживають біля 115 Вт. По-перше, зімітуємо вимкнення електроенергії в мережі, щоб перевірити роботу станції в режимі ДБЖ. Як бачимо, комп'ютер не вимкнувся та продовжив далі працювати. Через 3,5 години станція вимкнулась, а ваттметр показує, що вона змогла віддати 420 Вт-годин електроенергії. До речі, я також спробував запустити й газовий котел. Він почав справно працювати та споживав біля 100 Вт. Тобто станції має вистачити приблизно на 4-4,5 години роботи.
важливо зауважити, що ваш котел, можливо, не буде працювати, тому що потребує додаткових речей, як то заземлення, фаза, нуль або ще щось. Ну і звісно, розглянемо, як заряджається сама станція. Виробник надав три варіанти для заряджання – від розетки, від сонячної панелі та від автомобільного прикурювача. Усі входи знаходяться на задній стороні станції. Почнемо з сонячної панелі. Максимальна сила струму для такої зарядки складає 5 ампер, а напруга – 24 вольти. Тобто станція здатна заряджатися від сонця з потужністю до 120 Вт. Вона має непоганий вбудований МППТ-контролер, який дійсно працює. Така сама швидкість зарядки доступна і від автомобільного прикурювача. А ось від розетки зарядка трішки швидша і складає 125 Вт. На практиці повна зарядка від розетки займає приблизно 5,5 годин. При цьому станція споживає біля 720 Вт-годин енергії. До речі, під час заряджання та використання розетки 220 система охолодження створює відчутний шум. Взагалі станція мені сподобалась. Це прямий конкурент EcoFlow River 2 Max, але за доступнішою ціною. Придбати станцію можна в інтернет-магазині SolarWares за 15 999 гривень. Посилання на товар я залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Буду радий почути вашу думку щодо зарядної станції в коментарях. Бувайте та будьте здорові!